У нас розмова була. Олег Скрипка відповів: Чи підуть його сини воювати на фронт. Він наголосив, що кожен має право самостійно приймати рішення музикант Олег Скрипка, який раніше відхрестився від запитань про мобілізацію, відповів: чи підуть його сини воювати на фронт. Не секрет, що чоловік є багатодітним батьком та виховує чотирьох дітей: 18-річного сина Романа, 16-річного 16-річного Устима, річну доньку Олесю та Зоряну. Які одинадцять. Тому наголосив, що поки не може загадувати, чи візьмуть його хлопці зброю до рук, аби захищати країну. У нас розмова була о 4 годині 30 хвилин ранку 24 лютого 2022 року, чи їхати за кордон, чи не їхати. Ця розмова була 15 хвилин. Моя родина сказала: ми всі залишаємось в Києві і будемо тут. Ми з моїми синами волонтерили, робили блокпости. Зараз мої хлопці вчаться, а як буде далі, побачимо, розповів Олег в програмі «У ліжку» і додава, що кожен має право самостійно вирішувати, чи йти воювати, чи залишатися в тилу та приносити свою користь. В нас демократичне суспільство. Мені ось скоро буде 60 років, тобто я вже можу вирішити, чи їхати мені, чи не їхати. Виловлювати людей на вулиці це неправильно. Але мусить бути в гарному розумінні правильна пропаганда, патріотична пропаганда, наголосив співак.